Двоє військових, яких вважали загиблими в бою поблизу Кримського, живі. Вони повернулися до своїх підрозділів, повідомив речник Міноборони з питань АТО Андрій Лисенко. Ця доба на передовій минула без втрат. Бойовики 6 разів порушували режим тиші, знову били із забороненої зброї. На Донеччині з гранатометів, важких кулеметів та стрілецької зброї гатили поблизу Водяного. З піхотного озброєння російські найманці били біля Верхньотурецького. Там же, по позиціях армійців, неодноразово працювали снайпери. На Луганщині усі ворожі провокації фіксували на Світлодарській дузі. По Луганському бойовики били з БМП. Цього тижня сили АТО взяли під свій контроль Травневе та Гладосове – села неподалік окупованої Горлівки. Сьогодні місцевим жителям армійці привезли харчі, теплий одяг та ліки. Хворих оглянули медики. Тепер у селах знову має з'явитися газ, вода і світло. Ось що розповідають бійці про те, як їх зустріли місцеві. Зайшли люди, говорили, що наконец-то зайшла українська власть. Де ви раніше були? Ми вас чекали. Так что в основном все были рады, можно так сказать. Все были рады. Там консервы, мука, сахар, макароны. Спасибо большое. Підвезли продукти харчування, воду до населення. Знали проблемні питання. Особливо зараз дуже важливо провести освітлення електроенергією.